180 тисяч сімей на Тернопільщині звернулися за субсидіями. Призначили їх уже 90% цих людей. Щодня більше тисячі громадян пишуть заяви, щоб отримати ці пільги. Середній розмір субсидії в області – 1700 гривень. Чи вигідна така допомога людям, дізнавалися наші кореспонденти. У департаменті соціального захисту населення обласної державної адміністрації кажуть, що за день встигають оформити більше субсидій, ніж надходить за день заяв на їх призначення. Тож затримки із оформленням субсидій немає. Більшості людей вони вигідні. Витрати, якщо порівняти минулий опалювальний період весь, то 20 мільйонів, чуть більше 20 мільйонів було оплачено за житлово-комунальні послуги. На сьогоднішній день ми тільки нарахування листопада маємо 300 мільйонів гривень по Тернопільській області. Доктор економічних наук Ольга Кириленко каже, що субсидії нині в країні потрібні більшості громадян тільки тому, що за останніх 5 років люди дуже збідніли. Якщо 5 років тому назад в нас малозабезпечених громадян було 30%, то в даний час ця частка збільшилася до 70%. Справа в тому, що наша заробітна плата значно відстає від міжнародних стандартів, вона є нижчою. І крім того, вона відстає і від динаміки цін. Як відомо, в 2014 році інфляція була на рівні 25%. Ніякого збільшення оплати праці не відбулося. Очікувана інфляція за 2015 рік – 42%. Також в цьому році підвищення оплати праці не відбувалося. Планується на наступний рік інфляція, рівень закладається в розрахунки, в планування державного бюджету – 12%. І очевидно, що буде на такий же рівень піднесена, збільшена оплата праці. Але цього недостатньо. Чи вигідно передати кошти, які виділяють на субсидії, на збільшення зарплат? Виявляється, що ні. Разом з Вадимом Боярським ми підрахували. Держава на субсидії цього року дала 24 мільярди гривень. І ними користуються лише частина громадян. А якщо ці кошти розподілити на зарплати і пенсії, тобто поділити на 35 мільйонів громадян і ще на 12 місяців, то доходи людей на місяць зростуть лише на 57 гривень. А середній розмір субсидії – 1700 гривень. Тому за нинішніх умов життя і мізерного бюджету субсидії потрібні. Самі ж жителі області доцільність цих пільг оцінюють по-різному. Хтось каже, що йому вигідно, хтось взагалі не розуміє, як здійснюється нарахування, а більшість вважають, що краще б людям дали нормальні зарплати та пенсії, і тоді жодні пільги були б їм не потрібні. Нащо мені тої субсидії, як я буду мати нормальну зарплату? Я не маю субсидії. А чи вигідно? Звісно, якщо правильно начислено субсидії, я думаю, що вигідна субсидія. Я не знаю, як кому. Як кому я не маю, тому що в мене і пенсія, і робота, і ми з чоловіком, у нас не виходить. Краще, щоб більше платили, ніж ці субсидії нараховувати. Скільки ваша субсидія? В коштах? Ну, від моїх доходів 460 десь гривень я маю платити за всі послуги. Це значна економія для вас? Значна. Та вигідно, певно, що вигідно, але хотіла би сказати, що краще мати відповідні зарплати, нормальний рівень життя і не ходити, не клянчити з тими субсидіями.